Сьогодні на Тернопільському залізничному вокзалі на схід проводжали бійців 44-го батальйону. З необхідними знаннями, уміннями, обладнанням і бойовим настроєм чоловіки вирушили в зону АТО. З подробицями Ірина Терлюк. Серед майже 100 бійців 44-ї бригади, яких відправили в зону АТО, жителі не лише Тернопільщини, а й південних, центральних і східних областей України. Усі віком від 25 до 60 років. Ніхто з них ще не воював. Перед відправленням у Тернополі проходили військову підготовку. На сході також буде військове злагодження. Настрій у всіх бойовий. Воїни кажуть, що їдуть за перемогою. Перемога нас чекає. То ви їдете за перемогу? Звісно. Як ви дізналися про те, що вам доведеться їхати на схід? Чи це прийшла повістка? Чи як? Добровольцями пішли. Чому ви взагалі рветеся? Дуже багато людей не хочуть їхати, переховуються за кордоном, а ви їдете? У кожного своє поняття в житті, у кожного своє мнення. Хто залишається тут вас чекати? Мама, бабушка, дочка. Розкажіть трошки про себе. Звідки ви чим займаєтеся в житті? З Полтавщини. Строїтель. Чи боїтеся, чи є якісь переживання, що там? Звісно, усі бояться. Але як переборюєте страх? Друзі допомагають. Хто на вас чекає тут? Дружина, брат. Сам з Полтавщини, звати Євген. Приїхав за перемогою. Ви ще в зоні АТО не були? Ні, не були. Скажіть, що ви вмієте, чи ви підготовлені до того, щоб там воювати? Ну так, да. Водії, стрілки, все вміємо, все вчили. Скільки часу вас тут навчали? Два місяці пішли, півтора місяці на полігонах, скоріше. З якими думками їдете на схід на війну? З хорошими. Супроводжує бійців заступник командира 4-го дивізіону 44-ї бригади з роботи з особовим складом Микола Мінтенко. Капітан вирушає на схід вдруге. Моя функція – забезпечити їх доставку до місця призначення, до базового табору, щоб вони приїхали всі живі-здорові, накормлені, одягнуті і нічим не скривджені, не обіжені. Я звідти приїхав якраз за ними і розказав їм, що там твориться, яка їхня місія. Основна задача – це виконати бойове завдання з найменшими втратами. Вони це все розуміють і з радістю, і з бажанням, до речі, всі йдуть туди. Коли я запитав, чи в когось є небажання або якась інша причина, щоб залишитись тут, жодного не було такого. Воїнів забезпечили усім необхідним. Всі бійці забезпечені формою, всі бійці забезпечені одягом, забезпечені харчами. Також от зараз бачу, під'їхали волонтери, які хочуть подарувати теж деякі речі, тому проблем як такових немає. Їжею, карематами та іншими потрібними речами на фронті допомогли волонтери логістичного центру допомоги бійцям АТО. Були такі форс-мажори, як в заміні берців, так, розмір на розмір. Ми також йдемо на такі поступки, щоб якийсь був коефіцієнт корисної дії більший, там менший розмір на більший, поміняли хлопцям менший розмір на більший розмір, футболками, шкарпетками, і такий невеликий сухпайок. Проводжав військових і голова обласної державної адміністрації Степан Барна. Позавчора ми провадили на передову Луганську область, Лисичанськ і Попасту 50 бійців батальйону Тернопіль. Сьогодні ми провожаємо вас, але ви розумієте, для чого ми вас провожаємо. Провожаємо для того, щоб ви всі повернулися на місце постійної дислокації, місто Тернопіль. Цілі, здорові, сильні і впевнені в те, що ви робите спільну українську справу.